Пан Богдан моніторить ситуацію на кордоні за допомогою спеціального комплексу відеоспостереження. Ця система працює у двох режимах – денний та тепловізійний, який у будь-яку пору доби та за будь-яких умов може розпізнавати підозрілий об'єкт та подати сигнал. Також в чому плюси цього комплексу? Цей комплекс дає розпізнавати нам ціль. Ми можемо ідентифікувати це, чи дика тварина, чи людина. Ми ідентифікуємо правопорушника, також старший зміни доповідає дані обстановки начальнику підрозділу, після чого начальник підрозділу доводить своє рішення, або старший зміни приймає своє окреме рішення та висилається група реагування для реагування на зміну обстановки. Пан Максим контролює ситуацію на кордоні за допомогою дрона. Чоловік вже неодноразово виявляв порушників кордону за допомогою безпілотного літального апарату. Наразі ми використовуємо дрони різних моделей, застосовуємо його для пошуку та виявлення правопорушень режиму державного кордону України. В різних ситуаціях, в постійному моніторингу, в групах реагування та по попередній інформації при виявленні правопорушення. Зараз ми бачимо безпосередню роботу оператора безпілотного інформаційного комплексу та виявлення правопорушників. Ось вони, правопорушники. І одразу ж, як тільки виявлено нас невідомі особи, ми викликаємо групу реагування та коригуємо прикордонні наряди задля затримання і вияснення осіб. Фотопас, сейсмічні датчики, пілотовану і безпілотну авіацію та камери спостереження щодня використовують у своїй роботі прикордонники. Ці пристрої допомагають охоронцям рубежу виявляти правопорушників та посилено контролювати кордон держави. На сьогоднішній день це оснащення є на досить високому рівні, воно дуже дієве і це потужна така допомога нам в охороні державного кордону. Найчастіше правопорушники обирають нічний час для незаконного перетину кордону, кажуть прикордонники. Та охоронці рубежу працюють з сучасною технікою, яка дозволяє виявляти порушників законодавства з прикордонних питань за будь-яких обставин. Без таких систем дуже складно, що на фронті, що у нас в тилу, тому що це просто очі наші зверху. Тобто максимум, що ви можете побачити, це коли, грубо кажучи, піші наряди на сході. Да? Тобто вони можуть на якусь висоту забратись, там дивитись тепловізора або камери зараз у нас поставили. От. Але камери, вони не замінять дрон ніколи, тому що камери у нас мають певну висоту, дрон має практично необмежену висоту, там щось до 2 кілометрів може забиратися. У своїй практиці охоронці рубежу використовують і фотопас. Його перевага в тому, що він реагує на рух і у будь-яку пору ідентифікує об'єкт та передає сигнал до центру управління. Після чого прикордонники вживають заходів для виявлення та затримання осіб, які намагаються незаконно покинути країну. Також в охороні державного кордону використовуються технічні засоби фотопас, які встановлюються на найбільш ймовірних напрямках руху правопорушників. Це їх фіксуємо на деревах за допомогою даних засобів, що прив'язуються, їх встановлюють, монтуються на найбільш таких невидимих місцях, щоб було менш замітно для правопорушників. В даному місці знаємо про це місце тільки начальник підрозділу і людина, яка їх встановлювала. Ми постійно їх міняємо місце дислокації, вони не встановлюються тільки на одному місці, а наймовірних руху правопорушників, якщо є спресування, ми після цього їх знімаємо і встановлюємо на інших неймовірних напрямках руху правопорушників. Якщо за якихось обставин порушникам кордону вдасться уникнути посилених систем нагляду за прикордонною зоною, то вже на самому кордоні встановлені інженерні загородження, які складно подолати. Це загороджувальний паркан. На різних ділянках він може виглядати по-різному. От, якщо необхідно, то він посилюється також і малопомітними загородженнями, і різного роду спотикачами. От і все робиться максимально для того, щоб порушників можна було якомога довше затримати на кордоні. І відповідно тих 2-3 хвилини дають нам час для того, щоб група реагування встигла зреагувати, доїхати і припинити правопорушення, затримати самих правопорушників.
Незважаючи на спроби правопорушників незаконно покинути країну, прикордонники щодня гідно несуть службу та охороняють кордони України. Варто нагадати, що за спроби незаконного перетинання державного кордону України порушникам кордону загрожує адміністративна відповідальність.